Третій Олег Січко. П'ятий Євген Федоровський. 34-й Руслан Древинський. Євген Саверин, номер 9. Другий Сергій Мазур. Артем Радіонов. Також тут у заявці 17-й номер Ігор Панікєнко, 23-й Павло Гербут і 88-й Олександр Семенюк. І відповідно президенти Шандор Шиман, номер 7-й. Валерій Чернів, номер 11, 17-й В'ячеслав Рауцький, 8-й Роман Квашенко, 10-й Андрій Романенко, 33-й Юрій Акуленко, 20-й Валентин Мандрієвський, 2-й Сергій Владико, 3-й Андрій Дубей, 71-й Костянтин Лихивченко, 9-й Юрій Бучаков, 88-й Євгеній Адаменко, 4-й Дмитро Масальов, 31-й Денис Сабатюк, 1-й Сергій Павельчук, 77-й Максим Мічурін, 7-й Дмитрій Шевчук, 15-й Роман Харін і 18-й Андрій Голінков. Ваші судді Дмитро Сабуров та Олександр Летяк, ваш коментатор Вадим Шевякін. Лево!
1-0, виходять президенти вперед, на 5-й хвилині відзначається Валерій Чернєв. Thank you.
1-1. Дмитро Андрушеєвський зрівнює рахунок на 10-й чи на 11-й хвилині, десь на самісінькому екваторі першого тайму. І тут таки не менш красивим голом відповідають і президенти. 2-1, десь секунд 30-40 знадобилося, аби забити. Теж головою Євгеній Адаменко забиває. Зразу кашель, кашель! Відбирайте, ребята, давай. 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 Дав
Рівняє рахунок на 18-й хвилині. Просто, але ефективна комбінація в завершенні від Ігоря Онікієнка. Дуже швидко виходять вперед, знову недовго у нас тримається нічийний рахунок, ну і це гол воротаря, наскільки я розумію, Сергій Павленчук забив. Там рикошет більше.
Ну підказую, що рикошет, чесно, чесно не побачив, від кого саме. Ну і ось так, розійшлися, так під кінець тайму. На 20-й хвилині. Це піздець, блядь. Рахунок стає 3-3. Позабив 88. Блядь, давай, чувак. Олександр Семенюк, автор останнього на даний момент голу. І ось так результативно перший тайм закінчуємо. Що на... Фестиваль голів триває. І дубль оформлює Олександр Семенюк. 4-3. Ханса в першому матчі виходить вперед. Давайте на спину.
5-3, Євген Северин, Ханса. Дуже результативний, іскристий матч. Ну, ось тут, здається, не було. Так, Юрій Бучаков визначився за президентів. 4-5. Боротьба триває. Thank you.
Ну і питання до суддів. Чи спрацювала фіксація голу в цій ситуації? Ну і ось під вигуки гол товариш суддя забуває другий свій м'яч у цій грі. Ігор Манікієнко. 6-4 Ханса. 10 хвилин до завершення.
5 хвилин. Останній хвилині основного часу один м'яч відіграють президенти. 5-6. Дмитро Шевчук. Визначається, і є ще пару хвилин у президентів, аби то буде результат. Давай, давай, давай! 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 Давай!
Одну хвилину додають судді. Отже, вітаємо команду Ханса із перемогою в дуже напруженому матчі в перестрілці 6-5.